Будь-який громадянин, який хоче навчитися, ну, скажімо там, використовувати нове обладнання або хоче за короткий термін отримати якусь професію в галузі обладнання сантехнічним устаткуванням, вони можуть прийти в навчальний заклад, укласти договір, контракт, заплатити певні кошти і в цьому центрі за певний період, це від місяця, двох тижнів, в залежності від потреб, які має той чи інший замовник, отримати інформацію, консультацію, отримати професію з присвоєнням кваліфікаційного розряду.